Так. Ми розглянули алгоритм Декстри. Алгоритм Декстри, він відноситься до жадібних алгоритмів. Він на кожному кроці бере те, що його найкраще. Отак, от у поточний момент. І це працює, ну, коли в нас ваги є невід'ємними. А коли ваги є від'ємними, то алгоритм Декстри починає помилятися, бо жадібність, вона не завжди добра. Зараз ми розглянемо інший алгоритм, який побудовано на зовсім іншій ідеї, і який буде працювати з довільними зваженими направленнями. Алгоритм Баумана-Форта. Тепер у нас вже це зважений граф із довільними дійсними вагами. Так, ну я, що на алгоритмі Декстри, що зараз я не проговорюю, що в нас графи є зв'язані. Ну, так само, як і з пошуками, якщо граф не є зв'язним, то ви знайдете відстані лише всередині компоненти зв'язності, до якої належить початкова вершина. Ну, це майже очевидно, тому... Так, хай в нас ваги можуть бути додатніми, можуть бути від'ємними. І яка прикра невдача може нас спіткати? І нехай в вашому графі існує цикл, сумарна вага всіх ребер якого є від'ємним числом. То як знайти мінімальний шлях? Піти до оцього циклу, а потім накручувати себе до мінус нескінченності, поки можете. Так? Тобто, якщо в вашому графі існує цикл від'ємної ваги, то задача пошуку мінімальних шляхів не розв'язується. Тому що який би не був мінімальний шлях, ви завжди можете дійти до цього циклу і накрутити себе на шлях ще менше. Ось. Ну і відповідно, алгоритм Беллмана-Форда побудований таким чином, щоб знаходити мінімальні шляхи, або виводити велике попередження, що в графі є від'ємні цикли, тому я не працюю. Ось. Від'ємні цикли — це, ну, я казав колись, так? У вас є букмекерські контори, до яких такими циклами описується відношення різних ставок між собою. Так само курси різних валют. Коли ви покупаєте на гривні тугрики, а на тугрику покупаєте євро, а на євро покупаєте рупії, а на рупії покупаєте долари, і бац, у вас із нічого з'являються взаємні гроші. Ось, тобто котування валют, воно також повинно балансуватись так, щоб не було ось таких циклів, які для банків є від'ємними. Ось. Ну, от, перевіряється певним чином. Значить, яка ідея алгоритму? Якщо Дікстра, він на кожному кроці будував дерево, ну, добудовував дерево мінімальних довжин, Баумана-Форд вирішив по-іншому. Він бере і проглядає всі можливі ребра. І якщо можна через це ребро уточнити відстань, то він це робить. Раз пробіжався, другий пробіжався, третій пробіжався. Нарешті, на n-1 ітерації, він зупиняється. Він каже, що все. Все, що він знайшов на поточний шлях, він знайшов коректно. Чому це так? Значить, якщо у вас в зваженому графі нема циклів від'ємної ваги, то скільки ребер може бути у шляху мінімальної ваги між двома вершинами? Ну, одна, шість. Ну, не більше, ніж m мінус 1. Тому що якщо у вас у шляху ребер більше, то це буде непростий ланцюг. Якщо це непростий ланцюг, то в ньому повторюються вершини. Якщо в ньому повторюються вершини, то тут є цикл. Тоді я цей цикл можу вилучити, і оскільки він невід'ємний, то загальна вага вашого маршруту від цього лише зменшиться. Yeah.
Ще раз, чому? Тому що якщо він містить більше, тобто n ребер і більше, то це непростий ланцюг. Якщо це непростий ланцюг, то в ньому є цикл. Пам'ятаєте, ми доводили, що якщо у вас ланцюг, то в ньому є простий ланцюг. Як? Вилучали цикл. Тобто якщо можна з цього шляху вилучити цикл, то через те, що цей цикл є невід'ємним, то загальна вага цього маршруту, вона лише зменшиться. Так? Ну, я не буду це з вашого дозволу розписувати. Може, ну, часу немає. Так ось, от саме так і побудован Bellman Hall. На першій ітерації він шукає всі шляхи довжини 1, які є найменші. Між усіма вершинами, ну, від вершини S насправді і до всіх інших. Ось. Потім, на другій ітерації, він добудовує до всіх шляхів довжини 2, які є найменші. Потім, до всіх шляхів довжини 3, які є найменші. Так само, так далі, так далі. На n-1 ітерації він знаходить всі шляхи довжини n-1, ну, що складається з n-1 ребра, і загальна вага яких є найменша. Після чого він робить ще одну ітерацію і дивиться, якщо додати ще n-те ребро, чи зменшиться вага хоча б одного шляху. І якщо це так, то значить, що в графі є від'ємний цикл. Тому що ми знайшли непростий ланцюг, який є меншим, ніж той простий ланцюг, в якому він вкладається. Ня? Ну, не няло. Давай записуємо. А смотрите, а у нас же может быть цикл, который будет очень-очень длинный. А, на скинке. Все, я понял. Якщо у ньому більше, ніж n вершин, то він розкладається на прості цикл. Да. Все. Так. Значить, вхід і вихід такі самі, як у дейкстра. Так? Тобто у вас є граф вже початкова вершина S, на виході маємо множину A і встановлені мітки PREF, що дозволяють відбудувати дерево мінімальних шляхів. Більш того, вони виглядають дуже схоже. Значить, ініціалізація така сама. Спочатку кажемо, що відстані нескінченні і попередників нема. Потім кажемо, що вершина S є досяжна шляхом довжини 0. А потім n-1 раз виконуємо наступний дій. Що ми виконуємо? Пробігаємо всі ребра у порядку неважливого. Далі що ми бачимо? Якщо через це ребро до одного з його кінців можна дійти швидше, ніж ми обрахували на поточний момент, ну то так і треба робити. Тобто якщо до вершини U можна дістати швидше через ребро UV, а так, стоп. Так, краще. Ну, що я так не так, давайте так само.
вас граф не орієнтований, то різниці нема. Але потім у нас будуть орієнтовані графи, там різниця буде відчутна. Тобто є ребро ВУ, і якщо до У швидше дістати через вершину В і це ребро, ну то треба так робити. Тобто ми уточнюємо довжину і вказуємо нового нащадка, який нас показує. Я підкреслюю, що в неорієнтованому графі у вас ребро потрібно розглядати і так, і так. Тобто ви повинні розглянути їх одну, в один кінець і в інший кінець. Тобто тут насправді не треба. Значить, це ми робимо. Зробили. Після чого треба перевірити, чи нема в нашому графі від'ємних циклів. Для всіх ребер знову перевіряємо. Якщо відстань до одного з його кінців у цей час ще можна зменшити, то значить в графі є від'ємний цикл. Тепер дивіться. Алгоритм Беллмана Форда, він побудований знову на ідеях динамічного програмування, про яке я казав минулого разу. Чи поза минулого разу. Тобто ми структуруємо нашу задачу. Ми всі мінімальні шляхи розбиваємо на класи за кількістю ребер. І послідовно шукаємо спочатку шляхи довжини 1, потім шляхи довжини 2, потім шляхи довжини 3. Ну і, власне, твердження про коректність роботи алгоритму Беллмана Форда, воно буде звучати так. Власне, і тому кроці, після виконання і тої ітерації цього алгоритму, в масиві А будуть занесені довжини мінімальних шляхів, які складаються не більш, ніж з І ребер. Тобто можуть існувати ще інші шляхи, які мають більшу кількість ребер, тому що в нас є від'ємні ваги. Але після І того кроку знаходяться всі шляхи, які складаються не більше, ніж з І ребер. Шляху з S до A, який складається не більше, ніж з I ребер. Ось. Ну, відповідно, на першій ітерації у вас будуть лише ребра, які виходять з S, з початкової вершини, і шляхи довжини 1. Мінімальні. На другому кроці ви до всіх оцих шляхів добудовуєте ще по ребру.
і одержуєте мінімальні шляхи довжини 2 або 1. Бо у вас може бути шлях довжини 2, більше за 1. Так? На третій ітерації до всіх цих шляхів добудовуєте ще по ребру. Знаходите всі шляхи з трьох ребер. І так, поки у вас ребра не закінчиться. Звісно, що алгоритм Беллмана-Форда працює повільніше за алгоритм Дейкстри. Тому що алгоритм Дейкстри на кожному кроці розглядає лише сусідів однієї вершини і все. А тут на кожному кроці ми повинні розглянути всі ребра загалом. Так? Але при цьому алгоритм Беллмана-Форда працює із від'ємною ваговою, а алгоритм Дейкстри – ні. От і вся різниця, взагалі кажучи. Ну, окрім глибинної теорії, яка каже коректність того чи іншого алгоритму. Ня? Ня. Значить, я зараз за браком часу не навожу приклад. Приклади у вас будуть на практиках. Ну, і я таки запишу вам епізод, мабуть. Але це буде десь минулого, наступного тижня. Так. А поки що розглянемо інший алгоритм, який розв'язує третю задачу. То пошук мінімальних шляхів між усіма парами вершин одночасно. Ви його знаєте. Ми його вже розглядали. Розглядали ми перед тим його частковий варіант, який звався просто алгоритм Оршот. Так, постановка задачі. У нас знову вже це зважений граф. Ми шукаємо, мінімальні шляхи між двома парами вершин довільними. Якщо в графі є від'ємні цикли, ми повинні про це сказати, що тут щось погане. Або Беллмана-Форда, то послідовно для усіх вершин. Так от, виявляється, що якщо у вас граф є щільним, тобто в ньому є багато ребер, то алгоритм Флойда-Оршела, який я зараз наведу, він працює приблизно вдвічі швидше за Дейкстру, ну і суттєво швидше за Беллмана-Форда. Це перше. Друге, цей алгоритм можна узагальнити. Ну, сьогодні ми наведемо, здається, 5 різних узагальнень цього алгоритму для розв'язання різних задач. І це, один з найелегантніших результатів абстрактної алгебри у застосуванні до прикладних задач, які я знаю. Так. Ну, добре, алгоритм. Значить, ми представляємо зважений граф через його матрицю суміжності, у тому сенсі, який ми ввели на цій лекції. Тобто матриця суміжності містить ваги всіх ребер. Ну, ви взагалі алгоритм Оршела пам'ятаєте? Ні. Ну то відкрийте і згадайте. Там у нас був потрійний цикл. Ми будували серію матриць W. Початково це була матриця суміжності, останнє це було те, що нам потрібно. Тут робимо так само.
начинаем вас в матрице смыть. Потом запускаем и потримуемся. Елемент матриці з індексами I, J, тобто довжина мінімального маршруту між вершинами V, I та V, J. Ми переобчислюємо через мінімальне значення. Тобто або це буде старий шлях, або це буде шлях, проміжну вершину К. Ну і все. Матриця. Тепер треба перевірити, що в нас нема від'ємних циклів. Ну дуже просто. Якщо у вас є від'ємний цикл, то він починається в певній вершині і завершується в ніжі. Так? Ну тоді, після оцих всіх обчислень, якщо існує таке І, що діагональний елемент матриці W є від'ємним, то діагональний елемент – це саме шлях з І до І. Зазвичай це 0. Але якщо є від'ємний цикл, то він зменшиться, цей шлях, так? І одержить там якесь від'ємне число. От в цьому випадку дивіться уважно на цей алгоритм. А потім подивіться на алгоритм Оршова. Яка різниця? Там дві різниці. Одна очевидна, інша ні. Ну, перша очевидна різниця, у вас формула інша. А друга? Ні, ну там в алгоритмі Оршова тут фінальна частина була, що там досяжні збирали, так? Тут ми просто перевіряємо, що два від'ємних цикли. Ну таке, ситуативно скажу. Що ще суттєві шоу? Количество рядков. У вас там були матриці від нульової до нульової. А тут матриця одна. Так ось, в алгоритмі Оршова також можна використовувати одну і одну матрицю. Ну, це, знов таки, один з дивовижніших результатів. Сама структура цих алгоритмів, ну, власне, чому це алгоритм Флойда Оршова? Оршов запропонував алгоритм Оршова для побудови транзитивних замикань бінарних відношень, тобто для побудови матриці досяжності орієнтованих чи неорієнтованих графіків. Ось. Флойд здогадався, що цей алгоритм узагальнюється на значно ширший клас задач. Потім виявили, що структура цього алгоритму, тобто пошук цих, в нашому випадку, мінімальних маршрутів, в випадку алгоритму Оршова, наявних маршрутів, він дозволяє робити обчислення всередині однієї матриці. Тобто вам не потрібно пам'ятати, що було на попередньому кроці. Ви один раз пробіглись, поміняли всі дані і все.
Ну, знову, тут я розумію, що без прикладів. Ну, приклад буде такий самий, який ми будували з алгоритмом Маршалла. Ви його ще раз берете на практиках. Не встигаю. У нас ще є 15 хвилин перерви. Твердження про коректність. Після катої ітерації виконання алгоритму Флойда-Маршалла цей масив W-IO буде містити довжину шляху мінімальної ваги між вершинами І та Й, який проходить лише через вершини від першої до катої. Ми це твердження доводили для алгоритму Маршалла, тобто воно доводиться так само з індукцією. Тобто на початку це всі шляхи довжини 1, так? Тобто які не містять проміжних вершин взагалі, а потім на кожному кроці ми докидаємо ще нову вершину і уточнюємо, що можна через неї провести шлях меншої довжини. Ще раз оце вираз. Да? Ставте тут увагу зірочку, зараз ми будемо з цим виразом робити дивовижні речі. Алгоритм Флойда-Маршалла. Ну, перші дві ми їх сформулювали вже. Перша – це задача перевірки досяжності однієї вершини та іншої. Тут нам не важливо, скільки там маршрутів і яка в них вага. Нам важливо лише те, чи є там маршрут, чи нема там маршрут. І ця перевірка досяжності, це є так звана OR-AND задача. І там формула у п'ятому рядку буде виглядати як це буде W від J або W від QK та W від KD. Тобто це класичний алгоритм Маршалла. Так? Оцим ендом ми склеюємо наявні шляхи між цими парами вершин у єдиний шлях. Так? Якщо тут є шлях, і тут є шлях, то і тут буде шлях. А потім, ну, через логічне або, або тут є шлях, або тут є шлях. Так? І на виході одержимо взагалі, чи буде там шлях, чи його не буде. Пошук шляхів мінімальної довжини. Ну, це саме ось алгоритм Флойда-Маршалла, який там записаний. Це буде так звана мін-плюс задача.
Тобто ви додаєте ваги між фрагментами вашого шляху, а потім серед кандидатів обираєте найменше. Так? Аналогічним чином можна сформулювати, скажімо, макс плюс задачу. Коли ви шукаєте той шлях, який принесе вам найбільшу користь. Вага – це, скажімо, ті гроші, які вам заплатять за те, що ви поїдете цим шляхом. Так? Ну, або це, скажімо, будуть витрати на пальне, і вам треба зробити ці витрати найменшими, ну, поставити витрати із мінусом. Так, тобто їх перегортаєте і одержите москву задачу. Так. Оце класичне. Далі. Ви можете шукати, скажімо, в транспортні задачі шляхи, які мають максимально пропускну здатність. Тобто, якщо у вас є дорога, так, і у вас там об'єм трафіку, який ця дорога дозволяє, на одній ланці одні, на інші інші, на третій треті, то як визначити максимальну пропускну здатність? Максимально. Звісно, що ні. Швидкість флоту визначається швидкістю найповільнішого корабля цього флоту. Якщо у вас десь на шляху є таке гірло, ну як це міст напроти інституту хімії на лівому березі, весь трафік лівого берегу пролягає через нього. Коли там щось аварія, все, там пробка на 5 кілометрів один в інший бік. Ось. Тобто вас на шляху цікавить не сума ваг, а найменша вага. І з усіх оцих найменших ваг на шляхах вам потрібно обрати такий шлях, в якому ця найменша вага буде не більше. І оцим шляхом ви можете прогнати значно більше чогось, чого ви там проганяєте. Пошук шляхів максимальної пропускної здатності. Це у нас буде макс-мін задача. Відповідна формула. Ви обираєте максимум з того, що у вас було, та мінімуму з двох ланок. Тут ви визначаєте пропускну здатність дороги, що складається з двох цих ланок, а потім обираєте з цих двох варіантів той, який найбільший. Аналогічно визначається, скажімо, пошук шляху із мінімальним рівнем затухання сигналу в оптоволоконних мережах. Там, якщо ви знаєте, в оптоволокні цей світовий сигнал він затухає, тому потрібно ставити ретранслятори. Так ось, відповідно, ну, є суто фізичні поміхи. Перешкоди, так. Ось. І цей сигнал він буде затухати. Ну, тобі потрібно з усіх шляхів знайти таку ланку, на якій сигнал буде затухати найбільше. Це буде рівень затухання сигналу на всьому шляху. А потім обрати такий шлях, на якому цей рівень затухання буде найменшим. Загальна кількість маршрутів між вершинами В та Й.
Це буде плюс помножити задачу. Формула там буде ось такою. Це всі шляхи, які ми вже знайшли на поточний шлях, ну, на поточний момент. Плюс скільки можна побудувати шляхів до маршрутника та після маршрутника. А якщо граф буде зваженим, і ці ваги ми будемо розглядати як імовірності переходу по даному ребру, то так ми автоматично знайдемо сумарну імовірність переходу від і тої вершини до йоти. Поєднує під задачу в єдину задачу. І є певне умовне додавання, яке з двох під задач обирає ту, яку нам потрібно, яка є найкраща. Зафіксуйте, будь ласка. Алгоритм Флойда-Оршела узагальнюється для довільної задачі. Які можна визначити умовне додавання та умовне множення. Алгоритм Флойда-Оршела узагальнюється на довільні операції. Умовне додавання та умовне множення, які утворюють на множині вершин так звану структуру напівкільця. Це просто запишіть. Там ви дізнаєтеся, що таке кільце. Так ось, це більш абстрактна структура, ніж кільце. Ну, там просто є чи то 9, чи то 10 вимог до цих двох операцій. Якщо вони виконуються, то алгоритм Флойда-Оршела пишеться от в такому загальному виписі. Для усіх перелічених операцій, які в нас тут є, ці вимоги виконуються. Ось. Ну і такі алгоритми, які побудовані на таких напівкільцях з певними реалізаціями, вони дуже широко використовуються у розпізнаванні образів, саме структурному розпізнаванні образів. Хто буде слухати лекції Шлезінгера, ну хто, знаєте, що вас не дістане. Добре, дякую за увагу. Ви подолаєте? Так.